Про оперативну ситуацію на східному напрямку фронту далі говоримо з Сергієм Череватим, речником східного угруповання військ Збройних сил України. Пане Сергію, вітаю в марафоні. Добрий вечір. Яка зараз ситуація на східному напрямку? Добрий вечір. На східному напрямку в нашій операційній зоні залишаються головними точками, де ворог намагається атакувати. Це Лиманокуп'янський напрямок і Бахмутський напрямок. На Бахмутському напрямку за цю добу 480 разів ворог наносив удари різними типами ствольної та реактивної артилерії. Відбулось 28 боєзіткнень, 6 авіаударів, 157 окупантів було знищено, 200 зазнали поранень. Також знищено 2 танки Т-72, 2 гармати, 2 електростанції радіоелектронної боротьби «Стриж», один безпілотний апарат та 3 склади з боєприпасами польові. На Лиманокуп'янському напрямку відбулось 503 обстріли, 5 боєзіткнень, 12 авіаударів, 32 окупанти там було знищено, 80 зазнали поранень. Також знищені танк Т-80, БТР-82 і станція дальнього спостереження Муром-М. Маємо уточнення щодо стану повітряних тривог. Її оголошено також у столиці в Києві та Київській області. А ми продовжуємо з'ясовувати ситуацію на східному фронті. Пане Сергію, ось командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський у своєму телеграм-каналі сьогодні написав, що російські окупанти не відмовилися від планів захопити Бахмут і зараз готують нову пастку для українських військових. Про що саме йдеться? Можете деталізувати? Я маю на увазі пастку. Пастку мається на увазі, що вони всі ці заяви Пригожина, все це білий шум навколо цього нібито відходу. Насправді не абсолютно не підтверджується. Там йдуть жорстокі бої, ворог концентрує свої зусилля, також наносить безперервні артилерійські авіаційні удари. І відтак прагне будь-що домогтися головної цілі, оточити наші війська і взяти місто Бахмут. Проте весь попередній 9-місячний такий, скажімо, досвід ведення боїв за місто показав, що, як правило, наші штаби і командування щитували бажання ворога, його наміри і ефективно цьому протидіяли. І зараз триває така ж робота. Постійно і відслідковуються дії ворога, наносяться по ньому удари, перебудовуються за потреби бойові порядки. Командувач постійно, командуючи східного угруповання військ, генерал-полковник Сирський, постійно слідкує за цим, часто буває безпосередньо в підрозділах, де не все можна іноді в телефонному якомусь режимі чи онлайн-режимі обсудити з командирами, іноді потрібно очі в очі детально знати всі елементи, скажімо, обстановки бойової, дати найнеобхідніші поради, іноді посилити позиції наших військ. І все це постійно робиться. І якраз, я думаю, що докладається максимум зусиль, щоб і на своїй побідобєсі ворог не мав жодного подарунку, в тому числі нашого славного міста Бахмут. Ну, але ми всі добре знаємо зацикленість ворога на цих сакральних датах і все-таки на інших ділянках фронту. Якось це проявляється в специфіці ведення ворогом бойових дій? Ну, ворог намагається концентрувати всі сили, щоб атакувати наші позиції. Звичайно, це не схоже на той великий наступ, який вони анонсували. А головна, напевно, причина – це недостатня навченість, оснащеність і, головне, мотивованість тих, хто був мобілізований до війська. Тому зараз докладається всіх зусиль і створюється, так як закінчується вже фактично в'язні у Вагнера, і він цьому цим і спричинені його ці епатажні заяви, то на інших напрямках, на тому ж Лиманокуп'янському напрямку, ми бачимо створення так званих штурмових загонів Z, де той же принцип, що Вагнера, по суті, приділяється людей з якимись проблемами з правосуддям,
які ще, можливо, не були осуджені, або вже ті, хто має якісь проблеми з законом, вербують ці загони і намагаються також кидати їх на передову, або інших елементи так званої ЧВК «Патріот», яка більш наближена до Росії, до Міністерства оборони окупанта. Тобто ворог концентрує всі можливості, стягує, щоб протриматися і намагається ще зберігати якусь атакувальну спроможність. Хоча, звичайно, повторюсь, на великий наступ стратегічний воно не схоже. Головний удар так і надалі залишається в районі Бахмута, який для них є якоюсь хоча б проміжною цілею, яку можна показати як трофей своєму обивателю. Дякую, пане Сергію. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України. Говорили про ситуацію на Східному фронті.